12-річний хлопець втілив комп'ютерну гру в життя, спровокувавши розшук та ведення плану перехоплення. Підліток на вулиці Рихтера, колишній Щорса, натрапив на авто, яке водій залишив заведеним. Недовго розмірковуючи, хлопець сів за кермо та поїхав. Свою подорож він закінчив у гаражах на Чорьомушках, заснувши просто в машині. Там його і знайшли поліцейські. Для чого взяв? Щоб покрався в поліцію. Каким образом ти взяв? Каким образом? Вона була заведена стоять. Де що ти взяв? Взяв і побрився. Сів в машину, так? Потім вийшов поїхати. Поїхав. Виїхали, поїхав, так? Да? Так. Куди поїхав? Кататися на щось. І куди приїхав? На Чорьомушки. На Чорьомушки, правильно. Де ж куди заїхав? Не помню, а ти свого за гаражі. За гаражі. І що там наш підділ за гаражами? Авто повернули 29-річному власникові та склали на малолітнього викрадача адмінпротокол. Виявилося, що хлопець не вперше потрапляє до рук поліції, однак цього разу обійшлося виховною бесідою. У місті Одесі було введено оперативний план перехват, в ході якого працівниками Малиновського відділу поліції було встановлено місцезнаходження автотранспорту. За вказаним фактом, порушено кримінальне провадження за статтею 289 частина 1 Кримінального кодексу України, а саме незаконне заволодіння автотранспортом, також було встановлено особу, яка здійснила незаконне заволодіння. Ним виявився 12-літній підліток, до якого будуть прийняті заходи виховного характеру.